Поточні проблеми чернівців, а також останні скандали, які обговорюють городяни. Міський голова Чернівців Роман Клічук дав традиційну прес-конференцію. Більше про висвітлені теми та діяльність міської влади – дивіться вже за мить. Посадовців міськради підозрюють у махінаціях із закупкою спецавтівки. Правоохоронці звинувачують керівника та працівника одного з департаментів у тому, що вони придбали спецмашину без використання електронної системи закупівель. Міський голова Роман Клічук на зустрічі з журналістами пояснив позицію мерії в цьому питанні. Каже, що тендер проводився, проте жоден підрядник на нього не подався. Тож була укладена пряма угода, що дозволена українським законодавством. Та додав, що директорка департаменту транспорту не відсторонена від роботи і наразі перебуває у відпустці. Ми зробили розслідування внутрішнє, ми не бачимо то там порушень, але розголошувати деталі я не маю права, розраховуємо на неупередженість суду. Я хочу сказати, що це, в принципі, це звична справа. За 3 роки перевіряли нас, напевно, вже всі правоохоронці, кожен день відбуваються запити. Ми є відкритими до співпраці. Ми боремося теж з недоброчесністю. Ми намагаємося бути найпрозорішою міською владою. Після цього перейшли до обговорення іншої теми, що теж набула розголосу – демонтаж радіоринку на вулиці Небесної Сотні, який мали провести до Великодня. Ми пішли на зустріч служителям церкви, вони теж є прихильниками цього, що радіоринку там не має бути місце. І ми зустрічалися, отець Борис і до Онуфрій. Ми сказали, що ми підтримуємо в будь-який спосіб все, що аби там нічого не було. Мер зауважує, що підприємці згодилися і демонтаж – питання часу. Якщо вони не з'їдуть до Великодніх свят, і просто виключиться електроенергія, вже будуть тоді прийматися рішення з правоохоронними органами і з іншими структурами, і зробимо все, щоб вони звідти поїхали. Окрім інших тем, на прес-конференції також торкнулися питання капітального ремонту водогону. Мар каже, що з цього місяця роботи на стратегічному для міста об'єкті активізувалися. Там йде мова зараз за розчищення території від зелених насаджень, бо за цей період воно все позаростало кущами. Відбувається підготовча роботи. Коли вже буде там перший ковш, я вже попросив, щоб вони обов'язково сказали, ми туди разом з вами там і поїдемо. Завтра ще приїжджає одна партія труб. Вони обіцяють, що зроблять все оперативно і швидко. Тобто є плани, є цілі. Роман Клічук розповів також журналістам, що міська рада планує перенести відділення центральної міської лікарні номер 3 з вулиці Головної на Рівненську. Додав, що не впевнений, чи це буде цього року. Якщо ж ні, то обов'язково наступного. Діана Добинда, Руслана Петрушевська, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.